Вчора ввечері на стадіоні «Політехнік» розпочався чемпіонат футболу на підтримку ЗСУ серед команд Кременчуцького району. На полі зустрілися «Будівельник» та «Фрайдей». Перша гра нашого турніру – Кубок ЗСУ. Ми зібрали 5 команд. Це ось дві команди з них грають. Це «Фрайдей», команда в синьому, в жовті – це «Будівельник». Також КФК, ТМ «Градіск» і «П'ята НГУ». Команда «Будівельник» трошки відрізняється, бо вони вже 3 місяці кожного дня тренуються. І КФК так більш-менш команда, при принципі команди всі рівні. Мета змагань не лише визначити найкращу команду серед 5 футбольних клубів, а й підтримати наших воїнів, які боронять український фронт. Кожна команда збирає 2000 гривень на обов'язковий внесок, ці кошти. Тобто це 5 команд по 2000 гривень, це 10 тисяч гривень, і ці кошти підуть на потреби ЗСУ. Хочу подякувати всім командам, які відкликнули за нашу пропозицію брати участь у цьому турнірі. Хочу подякувати нашим ЗСУ, які дають нам змогу грати в футбол, які боронять нашу країну. Побажати всім здоров'я міцного і скорішого міру нам. Вже у першому таймі гравці «Будівельника» забили у ворота суперників 7 м'ячів, залишивши футбольну команду «Фрайдей» далеко позаду. Команда суперника супер. Головне, що в місті є футбол і він живе. Навіть у такі важкі моменти граємо та якісь маємо позитивні емоції від гри. Це дуже супер і воно повинно бути взагалі по всій країні тоді проводитися, аби назбирати нашим воїнам допомогу. Не лише на полі, а й на трибунах розгорялися запальні баталії, адже кожен вболівав за улюблену команду. Я вболіваю за «Будівельник». Майже на кожен матч їздю. Як тобі, в принципі, гра? Що можеш сказати? Ну, зараз дуже гарно, йдемо за 7-0. Я прийшов вболівати за своїх друзів. І граю один під номером 26, Нікіта, і під номером 44, Назар, грає. «Будівельник». Прийшов вболівати за своїх друзів, тому треба чуть мотивацію підняти, щоб більше сил було, щоб підтримка. Щоб парні наші більше голів забили і щоб показали якісну гру. І дійсно, ФК «Будівельник» продемонстрували свої навички та вміння на полі, перемігши ФК «Фрайдей» з рахунком 18-0. Загалом чемпіонат триватиме до кінця вересня, тоді і буде виявлена найсильніша футбольна команда. Сподіваємося на чесні та видовищні ігри і надалі. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.